Наталя, жителька села Ружичанка, вчора поверталась з обласного центру автобусом Хмельницький-Карпівці з роботи. Каже, їхала з подругою, сиділа в задній частині салону. В тому самому місці, куди вдарила машина, в заді, біля на колісі, біля колеса. Подружка моя сиділа біля вікна, а я сиділа рядышком до виходу. Подружка випала через вікно, а мене кинуло в лестницю. Головою донизу лестницю впала. Наталю вчора доставили до реанімації з переломом шийного хребта. Зранку перевели до відділення нейрохірургії. Чоловік Наталі Валентин каже, що дружина зателефонувала сама вчора ввечері, коли знаходилась в автобусі. Зверталася додому з праці. Чоловік травмований, сподівається, що справа набуде широкого резонансу. Заступник директора обласної лікарні з хірургічної роботи Володимир Монастирський каже, що життю всіх травмованих в аварії нині нічого не загрожує. Вчора поступило два пацієнта в відділення реанімації. Один з них водій з переломом кісток тазу, пацієнтка з травмою хребта в реанімацію і чотири пацієнта з травмами середній ступені тяжкості відділення нейрохірургії, які на сьогоднішній день не потребують хірургічного лікування. Двоє були амбулаторні, тобто вони оглянуті на приймальному відділенні, і їм була надана амбулаторна допомога, які не потребували госпіталізації. Додає, що водій автомобіля «Тесла» сьогодні буде переведений до відділення травматології. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега каже, що за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. За даним фактом, слідчі-слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі строком до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі слідчі продовжують з'ясовувати усі подробиці трагедії. Інна Глега додає, водій «Тесли» під час зіткнення з автобусом не перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зараз правоохоронці розшукують свідків аварії, які мають відео з автомобільних реєстраторів, де міг бути зафіксований момент зіткнення. Суспільне зв'язалося з перевізником, що обслуговує автобусний маршрут Хмельницький-Карпівці, аби він прокоментував ситуацію навколо дорожньо-транспортної пригоди. Наразі чоловік відмовився від коментарів, пославшись на погіршення емоційного стану. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Тесла» та рейсового пасажирського автобуса сталося вчора о 17-й годині при виїзді з обласного центру. Внаслідок аварії травмувалося 8 людей. Діана Колесник, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.